проходила весь цей експедиційний період, коли ми їздили туди в Красноїльськ, коли ми, власне, фільмували. Я почну, напевно, з дуже важливого аспекту, це з комунікації, власне, з перекладача. Тому що коли я приїхав туди в село, для мене було важливо, щоб люди говорили тією мовою, якою думають, і не було цього бар'єру. Але бар'єр був в мені, тому що я румунську не знаю. Ось, і тому я звернувся, власне, на кафедру романських мов, і мені порадили таку прекрасну дівчину Аліну Бардіян, яка зараз в залі, я прошу її вийти на сцену. Поки вона виходить, я скажу декілька слів про її роботу, так щоб ви розуміли масштаб. Ось, і ви будете бачити цю тендітну дівчинку, яка переклала 200 годин матеріалу з румунської на українську. І вона, дуже зробила великий вклад. Що стосується ще її роботи, вона дуже відповідальна і дуже критична. І тому, коли вона переглядала фільм, вона сказала, а чому там ті моменти, яких я не розумію. Тому що після точного перекладу ще два редактори редагують під більш спрощений текст для екрану, щоб читати дуже швидко. Ось, і навіть це вона замітила, якісь там абсолютно незначні або якісь деталі, які ми здавалися, що вони не будуть помічені. Ні, замітила. Ось, прекрасний професіонал. І тобі слово. Добрий вечір, бунесяра. Діма, я хочу подякувати тобі. Це неймовірний досвід. Ви побачите фільм. Я знала про Красноїльськ, але завдяки Дімі я вперше побувала там. Дві зими промаланкувала разом з ними. І бути частиною цього – це щось неймовірне. Дякую, Дімі. Далі, безпосередньо, я почну з такої більше емоційної прив'язки. Далі, незмінний асистент і людина, яка фактично допомагала всьому і була асистентом фактично у всіх. Це Михайло Лагойда, мій добрий друг, який він 3 роки їздив разом з нами. І від нього залежало, в принципі, все. Від нього залежало деколи найважливіше. Він організовував наш побут і певну таку психологічну стабільність, тому що ситуації були дуже часто критичні. І ось до вашої уваги Михайло Лагода, завдяки якому вся знімальна група постійно перебувала в такому тонусі. Большое спасибо, що ми вместе з вами. Да. Міша приїхав спеціально на прем'єру з Одеси. Далі Євген Зелінський, він оператора. В його задачі входило записувати звук на майданчику. Він ввалився в знімальну групу тільки в останній рік, і це був такий для нього новий досвід. Добрий вечір. Насправді Маланка була першою, але бажаю всім пережити Маланку. Побачити фільм, я думаю, вам сподобається Маланка. Бажаю вам пережити І хотів би назвати того, хто відповідає за зображення. Таких людей у нас було 7. 7 операторів, чий матеріал йшов в фільм, чий матеріал, ви побачите зараз на матеріалі, десь на екрані. Ось, і один з операторів зараз тут, вірніше, два з операторів зараз тут в залі. Перший з них Ярослав Левицький. Він пробув з нами також від самого початку. Це 3 роки, перший рік я знімав сам. Ось, Ярослав, він зараз скаже пару слів, тому що з ним у нас кумедних історій. І Ярослав за час роботи над фільмом, для нього це був новий досвід. Я пам'ятаю, коли він тільки почав, то ми приходили і обговорювали матеріал тільки його. Ось, тому що головний оператор фільму Олексій Лебедєв, ми ділилися на 3 групи, і Олексій, він знімав свою лінію,
я знімав свою, Ярослав свою. І досвіду фіксування такого спостереження у Ярослава було мінімальне. Ми слідкували за тим, щоб він приносив той матеріал, який потрібно. І за ось той період, який був, він дуже підріс в професійному сенсі. Я дуже радий, що це сталося, що я з ним знайомий, і що ми працюємо на більшості тих робіт, які я роблю разом. Великий мультиміст, що прийшли, гарно перегляд. Я би хотів запросити сюди, в принципі, для цього фільму ключову персону. Тому що завдяки цій людині я познайомився саме з Маланкою. Це Іван Мітрік, який зараз в залі. Ваня, підійди сюди, будь ласка. Він і з його розмов, і з його запрошення, і завдяки підтримці його сім'ї ми декілька років там перебували. І це незмінний друг, це він іде і вже йому щось не подобається, він скромний друг. От. Ось. І його кадри також два вийшли в фільм. Побачите картинку на Маланці. Приємного камера. На цьому такий невеличкий колектив, який зараз тут в Чернівцях зібрався. В Києві будуть інші люди, тому що над фільмом працювало дуже багато людей. В кінці ви побачите титри, всі вони робили якусь справу. Вибачте, я забув. Фотограф Сергій Охрємінко. Він з нами всього пробув один сезон. Да? Два. Він показує два. Да, вибачте, Сережа, я забув. Ось. У фільмі є 5 новел, і кожна з новел починається з анімації. І в цій анімації ми використовували фотографії, які з нами працювали. І є два фотографа, ось, і у них дуже схожі прізвища. Сергій Ніщенко і Сергій Охрємінко. Я трохи путаю. Таке хвилювання, я ось. Да. Ті люди, які ось тут постійно допомагали. Я всіх їх можу сміливо назвати друзями, тому що тільки друзі 4 роки можуть мене терпіти і робити якісь доволі божевільні деколи речі, які прошу. От. Дякую вам велике, що ви весь час були підтримкою, допомагали створювати цей фільм.